Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. Дніпропетровщина на порозі червоної зони карантину. Кількість нових коронавірусних хворих та ушпиталених стрімко зростає. Ще одна жертва смертельної автотрощі. В лікарні померла 18-річна пасажирка легковика, який врізався у сміттєвоз на проспекті Гагаріна. Не напряму, а через посередника. У Дніпрі мешканці новобудови платять за світло через юрособу забудовника. Як укласти прямий договір з енергопостачальником, розбиралися журналісти відкритого. Без сосисок, але з нагетсами. В Україні оновили шкільне меню. Що учні, викладачі та ресторатори думають про кулінарний експеримент? Про це та інше більш детально. Ще одна жертва смертельної автотрощі, яка сталася на вихідних на проспекті Гагаріна. Сьогодні медики повідомили, що в лікарні Мечникова померла 18-річна пасажирка легковика Mitsubishi. Нагадаємо, ДТП сталося майже о пів на першу в суботу. Іномарка несподівано вискочила на зустрічну смугу та врізалась у сміттєвоз. У салоні легковика були четверо. Удар був настільки потужний, що автівку сплющило. 20-річна дівчина загинула на місці. Водія та ще двох пасажирів рятувальникам довелося вирізати із понівеченої машини. Їх швидка забрала до обласної лікарні Мечникова. Всі пацієнти мали важкі поєднані травми, черепно-мозкові травми, травми грудної клітини. Під час надходження стан пацієнтів всіх був вкрай важкий. У дівчини 18 років травми були важкі, несумісні з життям. На жаль, сьогодні вранці констатовано біологічну смерть, незважаючи на всі наші дії і всі заходи інтенсивної терапії з порятунку дівчини. Два хлопця залишаються у важкому стані у відділеннях інтенсивної терапії. Рівень небезпеки – червоний. Дніпропетровщина стрімко наближається до червоної зони карантину. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Наш регіон – один з п'яти в Україні, у якому і підпоказники з поширення корони погіршуються. Практично щодня збільшується кількість нових хворих та ушпиталених. Якщо з 13 вересня по 17 коронавірус діагностували в майже 1400 мешканців, то вже наступного тижня цифра зросла практично до 2500. А завантаження ковідних ліжок збільшилася вдвічі. Зараз це 36% від загальної чисельності місць для коронавірусних пацієнтів. За минулу добу в області зафіксували 371 новий випадок корони. Це найбільше серед інших областей. Першотравенськ, Петропавлівський район, Павлоград з районом, Тернівка, Нікополь, Покров з районом, Марганець – це ті території, в яких, як ми кажемо, палає в дуже високі рівні. Якщо в Україні рівень, наприклад, захворюваності на 100 тисяч населення за 14 днів там 200-193 взагалі по Дніпропетровській області, то тут цифри і 600, і 800 – це в 4 рази вища рівня взагалі по Україні. Сплачувати за електроенергію постачальнику напряму, а не через посередника. Зазвичай до цього прагнуть мешканці новобудов. Після здачі будинку в експлуатацію люди платять за електрику забудовнику, бо відкриття особового рахунку – то окремий клопіт. А відтак, якщо керуюча компанія своєчасно не сплатила за спожитий ресурс, в енергопостачальника є мотив відключити від світла весь дім. Як укласти прямий договір з енергетиками, аби не бути заручниками неприємних обставин – далі у сюжеті. Олексій Зінченко мешкає в новобудові на житловому масиві Лівобережний вже кілька років. Розказує, весь цей час і він, і його сусіди без особових рахунків на постачання електроенергії. За спожите світло сплачують через юридичну особу – забудовника. Аби швидше отримати рахунки, створили ОСББ, а на вимогу забудовника навіть зібрали гроші на оформлення. Однак уже майже рік мешканці чують лише обіцянки. Управляюча компанія оформила лісові щита по воді, осуществила пуск газа. Этот дом уникален тем, что в нем в каждой квартире автономное отопление, газовые котлы каждого висят. Вот. И застопорились мы на лицевых счетах по электроэнергии. Вот. Значит, застопорились, и стопор этот продолжался 2 года. Застройщик говорит... Через мене ви зробите, а самі ви не зробите, відкрито говорить. Чому люди мають відкривати особові рахунки через посередника та ще й сплачувати йому за це гроші?
Представник забудовника відповіді на це запитання не має. Чому ви мені телефонуєте? Бачите, я не можу прокоментувати дане питання. Тож їдемо за коментарями до фахівців. З'ясували, Олексію та його сусідам необхідно укласти індивідуальні договори із двома компаніями – оператором системи розподілу та електропостачальником. Передусім, треба звернутися в ДТЕК. Там укласти договір споживача про надання послуг з розподілу електроенергії та отримати паспорт точки розподілу. До речі, зробити це можна онлайн. Видається справка о технічних условиях і далі вже балансодержатель, тобто глава ОСББ і управляюча компанія, хто є балансодержателем мощності, обращається к нам в компанію, уменьшає мощність для жильців, подає нам, коректує свій договір в счет жильцом, тобто мощність уменьшає в счет жильцов. Далі обращається також к нам з проектним рішенням, з коректованим своїм договором і ми приймаємо жильців на прямий договор. Процедура укладання прямих договорів до 20 робочих днів. Далі похід до електропостачальника. Компанії ясно. Інтереси мешканців будинку може представляти навіть одна уповноважена особа, зокрема очільник ОСББ. З паспортом точки розподілу звернутися в любе відділення нашого енергоофісу, ясно, та маючи на руках паспорт точки розподілу, документ, підтверджуючи право собственності та підтверджуючи відповідну особу, звернутися для заключення договору на постачання. Процес заключення договору на постачання займає до 3 днів. Після цього, коли договор на постачання заключен, надається особовий рахунок. Отримання особового рахунку на електроенергію – процедура безкоштовна, наголошують фахівці. Після цього Олексій та його сусіди зможуть сплачувати за світло напряму постачальнику. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Володимир Турколець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Більше вітамінів, менше вуглеводів. Без сосисок, але з нагетсами. В Україні оновили шкільне меню. Нові норми харчування затвердив уряд, і вони почали діяти в закладах освіти з 1 вересня 2021-го. Однак для адаптації до усучаснених вимог школам дали час до січня 2022 року. Чи готові заклади до новацій, як зміниться раціон учнів та що діти і викладачі думають про кулінарні експерименти – дивіться далі. Сирна запіканка з бананом, чахохбілі з куркою, кускус, курячі нагетси, банош та пудинг. Такі страви не в ресторанному меню, а у шкільному. Ця різноманітність має зробити шкільний раціон збалансованим та корисним, переконані в МОЗ. Міністерство охорони здоров'я має затвердити таке уніфіковане 4-тижневе меню, яке буде таке стандартне, і воно буде направлено на всі заклади освіти, і вони зможуть використовувати це стандартне меню, до якого будуть включені всі норми харчування, тобто 100%, послідовність, поєднання страв і таке інше. Раніше в раціоні учнів були страви з понаднормовою кількістю солі, цукру, хліба та жиру. Тепер норми знизили. Зокрема, цукор не має перевищувати 7,5 грамів на один прийом їжі, а кількість хліба зведена до 30-50 грамів. За новими стандартами у дітей має бути більше м'яса, молочних продуктів, фруктів, горіхів та ягід. Натомість під забороною копчене м'ясо, рибні консерви, снеки, ковбаса та сосиски. Сосиски ті, що є в доступі до харчування середньостатистичної людини і дитини, вони в своєму складі містять, по-перше, мінімальну кількість м'яса і, по-друге, велику кількість штучних домішок, які не негативно впливають на здоров'я дитини, в першу чергу на нервову систему. На Дніпропетровщині школи тільки-но готуються до переходу на оновлене меню. В обласній Держпродспоживслужбі кажуть, здебільшого експериментують з окремими стравами. Єдиний, хто наразі повністю збалансував їжу – обласний ліцей «Синергія». З 1 вересня харчуються по-новому понад 400 учнів. Кухарі зізнаються, до новомодного меню призвичаються разом з дітьми. Опановувати сучасні рецепти допомагає інтернет. Сьогодні на обід з нетрадиційного – курячі нагетси. Вони готуються у нас в парокомплектоматі і зажарюються без рослинного масла. Та мінестрони. Це дієтичний суп, в якому овочі полезні для дітей. Тут немає, як звичайно, пасіровка на кучу олії, жир.
жира, сливочного масла. То есть все полезно, нічого зажареного, вредного для употребления. Зазвичай, коли люди вперше чують назву мініструнем, може здатися, що це щось складне або надто дороге. Однак це звичайний овочевий суп, який добре відомий в італійській кухні. Свіжі літні овочі та ароматні спеції – ось і весь секрет цього легкого супу. Та чи до смаку він дніпровським учням? Зараз дізнаємося. Мені сподобалось, але я б трішки додав туди перцю. Мені подобається те, що тут багато помідор і що. Ну, тут достатньо велике кількість овочів. Для дієтичного питання, я гадаю, що це дуже достойний суп. Це зараз діти називають харчування дієтичним. Однак спершу їжі без ковбаси з мінімумом солі та цукру оголосили бойкот, каже директорка закладу Марина Ващенко. Фу, лобіо, невкусне, фасолю ми не їмо, зовсім не їмо. Де наше масло, яке їм давали кожного дня, вони їли солодовершкове масло. А чому хліб такий, а не такий? А що хліба мало? Оце питання вони задавали. Ми, звісно, були в шоці, тому що ніколи такого не давали, а тут дали та й... Сказали, їжте. Так, їжте, сказали. Кулінарний супротив учнів поволі долають. Новий харчовий інтерес формують усім педколективом. Ми їм пропонуємо, а давайте хоч ложечку, а давайте хоч трошечки. Серед дегустаторів шкільної їжі і батьки. За словами психологів, смакові звички та вподобання дітей – віддзеркалення того, що і як їдять в родині. Якщо батьки харчуються на швидку руч або майже не вживають овочів, дитина таку поведінку повторюватиме. Коли я спробувала, дуже все вкусно, я з'їла більше, ніж треба. Із предложених 10 котлет на 10 чоловік я, мабуть, з'їла 3. Оновлені шкільні страви ми запропонували скуштувати і одному з дніпровських рестораторів. Олексій Клочко в ресторанному бізнесі за 20 років, тож знає, чого додати та як подати, аби їжа смакувала. Спочатку дегустація мінестроне. Вкусна, насищена, доволі багато повноти вкусу. Овощи сварені добре, вони не розвалюються, не розварюються, суп не є, скажімо так, кашею. Тепер черга нагетсів. Весьма вкусно. Можливо, трохи пряничок. Тот же коріандр, немного совсем сладкого карі или паприки теж. Креативне оформлення страв не менш важливе, бо спершу їжу смакують очима, переконаний ресторатор. Натхнення, трохи фантазії і звичайний набір продуктів заграє по-новому. Можна, дійсно, використовувати якісь ще форми, так називаємо, які створюють форму, придають блюда. І вже непосередньо на ту ж гречку, вложену через форму, класть тут же наггетс, да, або украшати цю зелень, яка являється полезною. Я хочу знову повернутися в школу. Здесь вкусно кормять. Самі ж учні не такі одностайні в оцінці оновленого меню. Кажуть, поки що його розкуштовують. Ми стали їсти більше м'яса, стали давати менше цукру. Мені подобались сосиски в тісті. Це єдине, що б я хотів повернути. Це дуже незвично для нас, тому що додалися багато нових страв. І не всі харчуються таким, не всі полюбляють. Але є дуже смачні страви. З попереднього меню білого хліба не вистачає. Нове меню для українських шкіл розробила команда відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка. У новому раціоні школярів 160 страв, які мають повторюватися раз на місяць. У них дозволили використовувати різні спеції та ароматні трави. У перехідний період заклади освіти повинні призвичаїтися до нової системи та налагодити закупівлю продуктів. Нас безпокоїть деякі позиції по новому меню, тому що ринок не готовий. Кускус для нас, екзотика така, которая она представлена на рынке, даже не во всех сетях представлена. Да, она вкусная, безусловно, интересна, но ее на рынке в достаточном количестве, вот я просчитал по нашему предприятию, где мы сейчас находимся, 15 килограмм на одно блюдо. То есть, когда обратятся предприятия, сотня предприятий, то на рынке его просто нету. Серед проблем, які також можуть гальмувати перехід на нову систему харчування – недостатня кількість та якість обладнання, неналежні умови на харчоблоках та в обідніх залах, зазначають у Держпродспоживслужби України. Її фахівці напередодні нового навчального року перевірили за 2000 шкіл. Порушення виявили у 65%. На сьогодні ще є ті школи, які були побудовані в 60-70-ті роки, і цей харчовий
третій блок, можливо, дійсно не відповідає за набором приміщень, санітарно-гігієнічним вимогам. Він не дозволяє дотримуватись поточності технологічного процесу. І, звісно, для того, аби запровадити, повноцінно запровадити всі норми харчування, які передбачені новою постановою, необхідні певні бюджетні призначення, яких на сьогоднішній день у нас, на жаль, поки що не вистачає для 100% виконання цих норм. Поки школи адаптуються до нових їстівних норм, уряд наклав мораторій на штрафи. Серед тих, на кого теж розповсюджуються сучасні стандарти – дитсадки та табори відпочинку. Валентина Максимович, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Безкоштовні екскурсії та сувенірний ярмарок. У Дніпрі вперше тиждень туризму. З понеділка до п'ятниці для дніпрян та гостей міста працюватиме ярмарок. На ньому місцеві майстри та майстрині представили свої кращі роботи. Також працює зона фудкорту та проводяться майстер-класи. А до неділі включно кожен зможе відвідати безкоштовні екскурсії містом. Старт туристичного тижня у Дніпрі бачила Лада Донець. Більшість стародавніх середньовічних міст, як правило, мають своє серце. Серце Дніпра – центральна площа. У різні часи і до сьогодення це головний осередок міського життя. Тут ще у 18 столітті розкинулося одне з козацьких поселень – Половиця. Тут витоки історичного центру колишнього Катеринослава. І я розкажу про те, як формувалася центральна частина, чому у нас немає ратуші, як у Львові, але є дещо цікавіше. І чому тут колись були і торгівельні ряди, і що ховається під нашими ногами, може навіть де ми зараз і стоїмо. Ярослав Дорошенко – автор першої пішохідної екскурсії «Дніпровський старий ринок» або «Озерка тут ні до чого». Гід каже, готувався роками, намагався охопити історичну частину і показати багатоплановість Дніпра. Ось тут, в самісінькому центрі, видно, так? І от прошу звернути увагу на якісь от такі от смуги. Це, ось він, ось цей червоний, цяночка – це профіль рельєфу. Послухати історію про торговельний Дніпро прийшли 15 слухачів університету третього віку. В рамках тижня туризму були організовані безкоштовні пішохідні такі маршрути екскурсії по нашому місту. І учасники нашого соціального проєкту виявили бажання та великий інтерес також приєднатися. Лідія Прокоф'єва на екскурсії, бо любить місто. Жінка хоч і не корінна дніпрянка, та майже все своє життя провела у Дніпрі, а це вже півстоліття. Я вообще люблю путешествовать. И сегодня день туриста. Как это не походить по родному городу? Торговые вот эти ряды фотографий я впервые видела. Я много путешествовала, я видела торговые в России, в Костроме там или в Суздале где. Но чтобы здесь, в Днепре, для меня это, честно говорю, меня очень удивило. Тиждень туризму у Дніпрі вперше. Окрім безкоштовних екскурсій дніпрянам та гостям міста, пропонують відвідати сувенірний ярмарок. На ньому – роботи дніпровських майстрів. Ми показуємо багатогранність нашого міста, ми охватуємо, показуємо Дніпр торговий, Дніпр бізнесовий, Дніпр романтичний, Дніпр зелений, Дніпр історичний. І 4 екскурсії в день у нас в 12 часов, в 2 часа дня, в 4 часа вечора і в 6 часов вечора. Потрапити на безкоштовні екскурсії можна, зареєструвавшись на офіційній сторінці «Візіт Дніпро» у Фейсбук. Тижнем туризму у Дніпрі хочуть показати. У місті є на що подивитися. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Домашні наливки та наїдки, концерт та фаєр-шоу. В Обухівці відзначили День селища. Святкують його щорічно 25 вересня, коли місцину визволили від нацистів. Адже скільки років селищу, достеменно ніхто не знає. Відомо лише, що його заснували у другій половині 18 століття. За легендою, назва пішла від першого поселенця козака Андрія Обуха. Нині Обухівка – центр сучасної 15-тисячної Обухівської територіальної громади. Як гуляли мешканці, Галина Ізмайлова бачила. У день народження Обухівки влаштували ярмарок. Сюди з'їхалися кулінари та майстри з усієї Дніпропетровщини. Радуємо смаколиками солодкими та ковбасками. Більш полюбляють дивні. Батьки більш полюбляють ковбаску. Та найбільше люду на святковому ярмарку біля Олесиних наїдок. Вона привезла сюди смаколики з Новомосковського району. Каже, всю ніч готувала разом з 3 своїми дітьми. Тут і салати, і смажені крильця, і картопля, ковбаси, шашлик, солодощі і наливки. Це водочка настояна на лимоні з м'ятою. Є сладкі, є несладкі настоїчки. Скільки 100 грам вартує? 40 гривень 100 грам.
тортики Наполеон с заварным кремом, медовик со сметанным кремом. Сверху вот эту красоту делал самый младший научный сотрудник. Кучерявый пинчер со сметанным кремом. Почему? 20 гривен 100 грамм. А народні майстрині дивують посудом, розписаним Петриківкою. Шкатулки, тарілки, досточки, баночки, да, навіть самі звичні баночки. І картинами з мушлі. За таку майстриня править 1200 гривень. Проте, каже, їй уже років 3. І досі ніхто не купив. Я зробила такий от свій стиль. І Петриківка ракушками. А тут розминаються творчі колективи, готуються до концерту. Настрій ось такий. Будемо і танцювати, і співати, грати на бандурах. Ми приїхали з Миколаївки. Мої дітки, ансамбль, інструментальний ансамбль «Юні віртуози» будуть виступати. І чекаємо на деякі нагороди. Для мене це особливе свято, коли, ви знаєте, оцінюють саме тут. Не десь там в області, а коли свої ці, це набагато цінніше. Радість рознесла, тут святкують люди день свого села. Нам подобається, будемо на дискотеці танцювати. Я з міста Дніпра приїхала в Обухівку, переїхала жити, знайшла тут роботу, працюю тут в Обухівці. Класно жити. Дуже гарне свято, у нас дуже гарне село, воно все покращується і покращується. Освітлені вулиці, 25 кілометрів нової дороги та два збудовані ДЦК. Цим пишається громада, говорить її очільник Василь Гесь. І надалі, каже, планів чимало. Приєдналася до нас громада Миколаївки, і ви розумієте, що там 30 років практично нічого не робилося. Школа в такому важкому становищі, садочок, клуб, селищна рада. І ми хочемо там треба підтягнути там інфраструктуру. У нас, в принципі, інфраструктура добра, але її треба підтримати. А поки що подарунки дітям, виступи місцевих колективів і дискотека «Просто неба». Обухівка гуляла до пізньої ночі. З днем народження, Обухівко. Бажаю всього самого найкращого, врожаю на наступний рік. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Грандіозне свято бігу у Дніпрі. П'ятий міжнародний Дніпромарафон 2021 об'єднав дітей і дорослих, професіоналів і любителів. Цьогоріч турнір зібрав рекордну кількість спортсменів – понад 2 тисячі. Найстаршому 73 роки, а наймолодшому – 2,5 місяці. Серед учасників – бігуни з України, Німеччини, Ізраїлю, Літви і Білорусі. Вони боролися за перемогу на 8 різних дистанціях – від 100-метрівки до класичного марафону. Пробіглась і наша знімальна група. Три, два, один! На старт міжнародного марафону у Дніпрі вийшли і дорослі, і малі, як любителі, так і профі. На 5-кілометровій дистанції дніпрянка Ольга Колесник фінішує серед останніх, проте все одно отримує пам'ятну медаль. Жінка розповідає, бігом займається перший рік, на змагання прийшла разом із колегами. Прекрасно. Вообще чудесно. Сейчас тяжело. Хороший забег. Все хорошо организовано. Мне все очень понравилось. Буду еще участвовать. Патриотичный финиш. Дякуємо вам. А ось так із українським прапором одним із перших фініш 5-кілометрової дистанції перетинає Сергій Балицький із Луцька. 57-річний бігун зізнається, на кожному марафоні займає призові місця. Супер, у вас хороша підготовка. Я був в Будапешті 2 роки назад, така підготовка у вас хороша. В Луцьку теж хороша підготовка, у вас хороші враження. Напівмарафонська дистанція – 21 кілометр. Тут вже біжать професіонали. Серед чоловіків ніхто не міг зрівнятися з Павлом Олійником із Чернігова. Досвідчений спортсмен подолав дистанцію за 1 годину 8 хвилин. Від перемоги завжди позитивні враження. Тобто, коли перемагаєш, завжди задоволений. Бігом займаюся 19 років. В Дніпрі, ну, саме такий, скажімо, біг по вулицям, скажімо, пробіги, то беру перше. Ну, а півмарафон, то це вже там 6-те число, 7-й десяток, мабуть, вже. Майже на крилах перетнула фініш на півмарафонській дистанції серед жінок Анастасія Шеветюк із Запоріжжя. Це її перша перемога, каже спортсменка. Це
понравилось, как бы бежала на одном дыхании, как тренер сказал, получать удовольствие, я и получала. На головній дистанції турніру марафоні обійшлося без сенсації. Чемпіоном серед чоловіків став неодноразовий призер національних і міжнародних стартів Олександр Бабарика. Спортсмен каже, змагався більше із самим собою, аніж із суперниками. Був план бігти краще. Я перший, мабуть, біг проти такого вітру сильного. І весь марафон, якби сам пробіг, якби я задоволений, що виграв, але дуже не той час, на який я розраховував. Найшвидшою серед жінок стала титулована Тетяна Велісова з Новомосковська. Розповідає, змагалася із чоловіками та сильним вітром. У мене була одна конкурентка, яка могла мені заставити конкуренцію. Я взяла такой темп, который она с самого начала не поддержала, поэтому пришлось мне бежать с мужчинами. Спасибо им большое за поддержку. Своими спинами против ветра сегодня закрывали. Была отличная погода, единственное, это был ветер. Міжнародний марафон у Дніпрі зібрав рекордну кількість бігунів за 5 років турніру. Організатори кажуть, через пандемію та карантинні обмеження спортсмени скучили за змаганнями. Сьогодні у нас рекордна чисельність заявлених учасників. Для розуміння, марафон бігуть порядка 400 чоловік, полумарафон біжить 600 чоловік, а взагалі в різного роду дистанціях зареєструвалось 2100 спортсменів. Учасники змагань розіграли комплекти медалей на 8 дистанціях. Чемпіони і призери марафону отримали нагороди, цінні призи і позитивні емоції. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». А на цю годину в мене все. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай щастить!